Андрій, йдеш туди до Регенка. А може собі кажуть? Скажи, так хоч сьогодні ввечері заступає Христос Воскресі зверху. Тож рано не співав. Слава Богу, браття і сестри! Бог поміг нам знову наповнити цей дім, зайняти ці місця. Я дивлюся, повністю зайнято. Ми будемо продовжувати це наше свято, яке ми сьогодні святкуємо. Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Я знаю, що многі, які особливо участвують, як хор, як ті, що будуть розказувати, готувалися до цього дня, до цього служіння. Але я коротенькі слова прочитаю. Браті і сестри, як би людина не готувалася, як би вона не хотіла гарно сказати, гарно заспівати і так далі. Но в 61-му псалмі є такі слова, я їх зачитаю коротенькі. 9-й вірш. Народ, надійтесь на Нього во всякое время і зливайте пред Ним серце ваше. Бог нам прибежище. Слава Йому! Я би хотів, дорогі мої, щоб наше упування було, наша вся надія була тільки на того, який прийшов на ту землю, помер і воскрес. На нього ми будемо надіятися, і від нього ми будемо ожидати. І як я прочитав, народ, надійтесь на нього. Не на того, хто виходить за це місце, за кафедру, не хто тут піднімається і співає, але ми будемо надіятися на Господа. Від Нього благословіння. І я так вірю, і думаю, ми всі так віримо і ожидаємо. Він нас благословить, як і в ранішньому служенні, і так в цьому. Для того давайте ми встанемо всі на наші ноги і молимось. Боже благий, Боже милосердний, я дякую Тобі, Господи, і за даний час, який Ти нам дозволив. Алілуя! Алілуя! Слава Тобі! Слава Тобі, Господи! Слава Тобі за те, що Ти продовжив мир, спокій, благополуччя! Алілуя! Слава Тобі! Господь, як хочеться нам, алілуя, відчути, Ісусе, дорогий, Твою присутність в нашому собранні. Як хочеться нам, Господи, пережити Твоє благословіння, Господи, яке Ти маєш для народу Твого, для церкви Твоєї. Ава, Отче, о чудний і дивний, благословений наш Отче Небесний. Слава Тобі, алілуя Тобі. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти продовжив мир, спокій, благополуччя і знову дав нам можливість прийти на це служіння. Ми віримо, що ми в Твоїй присутності, і ми віримо, що Ти маєш сьогодні для кожного з нас щось сказати. Говори, Господи, а нам дай тільки нашу надію покладати на Тебе і ожидати тільки від Тебе. Благослови це служіння. От початку і до кінця. Боже, нехай кожна душа, яка я переступила поріг цього дому, чи то впереді, чи там позаді, нехай відчує Твою присутність і Твою силу.
Алілуя тобі! Слава тобі за все! Будь возвеличений і прославлений! Отець, Син і Дух Святий! Амінь! Христос воскрес! І сестри, Церква Ісуса Христа, я також в свою очередь і хочу вас всіх привітати з цим славним Воскресінням і сказати: Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Ми сьогодні в домі молитви, і перед нами велике служіння, коли будемо участвувати, будемо слухати Слово Боже. І це все во ім'я Ісуса Христа, нашого Воскресшого. Я пригадую, коли Іван Апостол був на острові Патмос, і він бачив того, хто на престолі, у правиці книга, написана всередині і назовні. І каже, ніхто не міг її розгорнути або навіть зазирнути. І сильним голосом говорив ангел, хто достойний розгорнути книгу і зламати печатки її, тому що вона була запечатана. І не знайшлося нікого, ні на небі, ні на землі, ні під землею. Ніхто не міг. І Іван говорить, що я плакав сильно, але підходить до мене один із старців і говорить, не плач, ось лев із племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що достойний розгорнути книгу і зламати печатки її. Слава Богу, брати і сестри! Він дійсно достойний розгорнути. І 4 тварини, і 24 старці падають. В руках їх арфи і чаші, повні пахощів. А пахощі – це молитви святих. І вони співали нову пісню і говорили, достойний ти прийняти і розгорнути, і зламати печатки, тому що ти кров свою пролив і відкупив багато людей, і народів, і язиків. І для нашого Бога, і вони будуть царями і священниками. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! І ми сьогодні маємо це славне свято Воскресіння Ісуса Христа. Тому давайте будемо уважні до Слова Божого, щоб нам зрозуміти те, що хоче сьогодні сказати Господь. Перше місце я хочу прочитати, це апостол Павло пише до коринтян, 15 розділ, перший вірш і нижче. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осліп. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше, як 500 братям, що більшість із них живе й досі, а дехто й спочили. Потім з'явився він Якову, а після усім апостолам, а по всіх він з'явився і мені. Слава Богу, брати і сестри! Апостол Павло говорить до Коринфянської церкви, що я найперше передав вам те, що Ісус Христос, Він постраждав за Писанням. Те, що Він воскрес третього дня за Писанням,
Це дійсно так. І досить важно нам знати про те, що не тільки історію Слова Божого, не тільки про те, що люди знають, як Ісус народився, як Він робив чудеса і знамена, не досить важливо це все знати. Але саме головне – познати суть воскресіння Його. Знати і пізнати – це є велика різниця. Знати, люди знають Бога, але не знають або не служать Богові. Якщо ми знаємо історію, і сьогодні було прочитано, як Ісус воскрес на третій день рано вранці, як жінки прийшли, як плакали, ми це знаємо. Але суть Божого Слова, вона глубше стоїть. Не тільки історія про те, як це відбувалося, а що саме головне. І ми вже чули, коли браття сьогодні прочитували, що якби Христос не воскрес, брати і сестри, то наша проповідь, наша віра була б надаремно. Але Він воскрес із мертвих. Слава Богу, наші брати і сестри. Це дійсно Ісус Христос доказав. Його повністю служіння Ісуса Христа – це велике служіння. Але Він його пройшов до кінця. Якби Він остановився на одному, або зійшов з Христа, або, можливо, ще щось зупинився на тому, не було б досконале спасіння. Не було б спасіння. І пізніше напише Лука в Дії святих апостолів, що нема іншого імені під небом, через яке людина могла б спастися. Тільки в імені Ісуса Христа ми маємо спасіння. Багато людей цього світу сьогодні їдуть, де-то поклоняються своїм релігіозним наставникам. Хто їде в Мекку, хто їде... Були такі філософи, мислителі, Будда, Конфуцій, Магомед, багато людей. І вони їдуть і поклоняються у тому праху їхньому земному, якого вже... десятками або сотнями років уже немає їх серед людей. І вони їдуть туди, поклоняються. Але ми, християни, ми поклоняємося в духі і правді. І тому, що Ісус наш Христос, Він не є в гробі. І сьогодні, якщо поїхати, і хто був в Єрусалимі, Він бачить про те, що нема Його в гробі. І ангел говорить до жінок, нема Його в гробі, Він воскрес. І ми сьогодні маємо таке славне служіння, тому давайте будемо пам'ятати про те і оцінювати те славне воскресіння Ісуса Христа. І я хочу звернути свою і вашу увагу перед молитвою на деякі місця і Слова Божого і сказати, що дає нам воскресіння Христа, або що воно доказує воскресіння Христа. Перше, що доказує воскресіння Ісуса Христа, це те, що Ісус Христос є Син Божий. Євангелія від Івана там в 15 розділі говориться, що Ісус сам говорить слова. Я своє життя віддаю, зате Отець любить мене. Ніхто не бере його від мене, але я сам віддаю. І віддав Ісус Христос своє життя заради мене, заради Твого і мого спасіння. Коли була нарада, або коли була в небі, хто піде? Розмова така, хто піде і хто спасе світ, ніхто не міг знайтися, ніхто не міг зламати ці печатки, ніхто не міг, але тільки Ісус Христос. Також, як я прочитав тут, що Ісус Христос постраждав за Писанням. Це доказує і підтверджує про правдивість Святого Письма, тому що Давид свого часу говорить, що ти душі його не оставиш в пеклі, і тіло не побачить тління. І дійсно так. Ісус Христос прийшов і виконував Писання. Коли Він приймав водне хрещення, Іван не допускав Його, щоб прийняв водне хрещення від Івана Хрестителя, але Ісус говорить, допусти, бо мені належить виконати все по Слову. По Писанню повинно все бути. Це підтверджує правдивість, що Ісус Христос є Син Божий. Підтверджує, що дійсно Ісус Христос прийшов за Писанням і що Він це доказав на самому ділі. Також він говорить про майбутній суд, який буде пізніше. І коли апостол Павло в Ареопазі, він в Афінах розмовляв із і проповідував із всіма людьми, то він сказав такі слова в 30-му вірші Дії святих апостолів, 17-й розділ. «Не зважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися». Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім із мертвих його воскресивши. Ми бачимо, що він поставив мужа наперед, приназначивши,
і доказав всім, із мертвих його воскресивши. І ми сьогодні в ім'я Ісуса Христа святкуємо це славне воскресіння. Не потрібно нам їхати де-то в інші місця, щоб поклонитися, щоб прославити, але ми сьогодні на цьому місці, в душах і серцях наших, можемо прославити нашого воскресшого Ісуса Христа. І також воскресіння Ісуса Христа, вона запевняє віруючого, що не тільки наше життя тут на небі, тут, а на землі, але і на небі. Воно запевняє в майбутній спадщині, яка дана нам через смерть Ісуса Христа. Воно говорить і не тільки на цій землі ми просто живемо, бо говориться, якщо би Христос не воскрес, то і наше життя, і наше все було просто намарно. Але Ісус Христос воскрес із мертвих. І багато інших, що можна було б доказати або згадати сьогодні, що доказує воскресіння Ісуса Христа. Але сьогодні звучить таке питання. Коли одного разу книжник підійшов до Ісуса і, випробовуючи його, і запитав, що мені робити, щоби спастися? Із всіх запитань, які може задати людина, це одне із найбільших і хвилюючих запитань. Що мені робити, щоби мати вічне життя? А я хотів би трошки його перефразувати і сказати, що я роблю, чи те, що я роблю, я буду мати вічне життя, чи не буду. От так, як я сьогодні проживаю своє життя, так, як я сьогодні працюю, молюся, ходжу в зібрання, можливо, ще щось добре роблю, але чи я буду мати вічне життя? От так сьогодні задайте собі питання. Я собі задаю і думаю про те, як я поступаю, чи буду мати вічне життя. І він запитав, що мені робити? Що мені робити, щоб мати вічне життя? Це досить важливе запитання. І сьогодні в нашому служінні, маючи такий прекрасний час, слухаючи Слово, знаючи про те, що Писання говорить про Ісуса Христа воскресшого, якщо ми з ним помираємо, то й з ним будемо царювати, з ним воскреснемо. Слава Богу, брати і сестри. Це дійсно досить важливо нам це пам'ятати і знати. Тому давайте проводити наше життя, щоби бути з Ісусом Христом. Бо ціль людини на землі – щоби прославити Бога і щоби приготуватися нам до вічності. І тому, просячи благословіння, пам'ятаючи про те, що в нас є програма або є учасники, які будуть участвувати, хай Бог благословить, будемо нуждатися в цьому, тому що ми саме нічого не можемо робити доброго без Ісуса Христа. І хай Бог благословить, хто буде участвувати, хай Бог благословить сьогоднішнє наше служіння. І пам'ятаючи і не забираючи багато часу, будемо молитися до нашого Бога. Перше всього, дякувати Йому за Його благословіння і за Його славне воскресіння. Йому хай буде слава. Амінь. Святий Боже праведний, ім'я Твоє є крепка башня, оббігає туди праведники, аби спасти Господа. Славу Тобі, славу воскресіння, наше життя. Боже, хай ім'я Твоє буде прославне, возвеличене, Ісус, хай церква Твоя, як народ Твій, Господи, нуждаємося в Тобі, нуждаємося в Твоєму благословенні, Господи, хай Твоє благословення буде над нами. Алілуя, хвала Тобі, Боже, Творець неба і землі, Ісус, благословений Цар царів і Господь Господь Священ. Алілуя, хвала Тобі, Ісус, Кіновена Глайдзе, Господь, хвала Тобі, слава Тобі, Ісус, алілуя, вічний святий Боже праведний, алілуя, Господи, благослови нашу церкву, благослови наші братів, хай учасники хто буде. Ісус, хай ім'я Твоє буде прославлено серед нашого життя, щоб нам переживати Твоє благословення, щоб нам жити і любити і прославляти Тебе, святого Бога. Алілуя, хвала Тобі, святий Боже, праведний Ісус, щоб, Господи Боже, Ісус, Ти сказав, де Ти, там і ми, Боже, Ісус, слава Тобі, Господь, заблизили святого Твоє сьогоднішнє собрання, Господи, благослови. Алілуя, хвала Тобі, Боже, Ісус, Господи Боже Ісус, ми ніколи не вбігаємося в Твоєму Слові. Нуждаємося в Сині від Тебе, Рані, Лави, Сині, Тебе, Тебе, Ісусі. А в Володьку, Святий, Господь, хвала, Господи, Ісусі, от Ти є той, Святий Бог праведний, Господи, алілуя, Господи, ми нуждаємося в Ісусі. Ти є наше спасіння, Ти є наша защита, Ти є наше охоронання, Ісусі. Я хочу, чтобы ты был моим, чтобы ты был моим, чтобы ты был моим, чтобы ты был моим, чтобы ты был моим.
Хвала тобі, наш добрий Боже Ісус, слава тобі, Господи. Ми є в домі молитви сьогодні тільки по милості Твоїй, Господи. Ти є крепка башня, і вбігає туди праведник, і є безпечний, і є безопасен, Ісус. Допоможи нам бути тими праведниками, Ісус, і в імені Твоєму мати спасіння і життя вічне. Алілуя, хвала тобі, Боже. Моє серце сьогодні наповнене радістю, що Ти, Господи, помер за мене, що Ти постраждав за мене і даєш мені вічне життя, бо Ти сказав, де я, там і слуга мій буде. Слава Тобі, Господи! Тільки допоможи нам ухопитися за глаголи вічного життя, Ісус, і служити, і слідувати за Тобою, і прославляти Тебе святим своїм життям. Боже, щоб люди, які бачили, щоб вони могли зрозуміти, що дійсно ми є жителі неба, Ісус, слава Тобі, Господи, і подяка Тобі за цей час, який ми маємо з ласки Твоєї, Ісус. Ми не знаємо, як це може довго ще продовжуватися, дні миру і благополуччя, але сьогодні ми маємо це, Ісус, слава Тобі, Ісус. Але сьогодні ми є в домі молитви, слава Тобі, Ісус. Господи, чуємо Слово Твоє, чуємо про те, що Ти говориш до кожного із нас, до нашої душі, Ти ніжно промовляєш, що ми є діти Твої, Ісус. Господи, тільки Ти, Господи, допоможи нам тримати це, Ісус, те, що ми маємо, Ісус, щоби ніхто не похитив нашого вінця, якого Ти даруєш, і не тільки нам, але всім, хто прихід Твій полюбив. Слава Тобі, Боже! І просим надалі Твого благословіння. Благослови це слубрання. Благослови, хто буде участвувати, Ісус. Благослови. Хай, Господи, імені Твоєму буде слава. Хай, Господи, через наше служення будеш Ти прославлений, Ісус. Ми в руки Твої поручаємо наше життя. Господи, благословити нас на цьому місці і надалі. Ісус, хай Твоє ім'я святе буде в нас, Господи, постійно в нашому розумі і в нашому житті. Ісус, прибудьте з нами і благословити нас, а Тобі хай буде слава навіки. Амінь.
возлюбил людей Спаситель, деле доказал. На кресте святые руки каждый увидал. За тебя меня страдая, умер он любя. Кровь святую проливая, нам спасенье дал. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах. Пускай проходят годы, нас бегут века, жизни нашей дни немноги, выбирай Христа. Иисус заставил путь нам, по нему пойдем. И пускай туманы дали, мы его найдем. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах. Все греховное отвергну, принимай Христа. Его руки полны счастья, их ищи всегда. Это радость, это вечность, будь на небесах. Ведь Христос воскрес из мертвых, верив ты и я. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах. Вечірній пурпур погасив Сіон, Єрусалим заснув в обіймах ночі. Глибокий сон, голодний смертний сон, у сина людського заплющив очі. То був Христос, померлий Божий син, похований у кам'яній грубиниці, творець землі і неба. Зараз він лежав безтихний у плащаниці. Раділи у палацах вороги, в халупах бідних друзі сумували. Він їх любив, прощав усі гріхи, тому й від серця його кохали. Христос по грузі п'ятий на хресті, бо говорив усім про правду Божу, зціляв, прощав. Але за вчинки ті приготували хрест йому вельможі. Подія надзвичайно відбулась, і ніч беззоріна і безпросвітна, такої темної ще не була, поохопила світ журба всесвітня. Такого злочину не знав ще світ, створіння Боже люто вбило Бога,
А те ж скрижалі вічний заповіт, до храму світло зоряна дорога. Прийшов Христос, Син людський, Божий Син, для створення нового заповіту. І в цілім світі Він лише один мав відкупити гріх усього світу. І ось збулось, один помер за всіх, за тих, хто був, хто є і хто ще буде, за грішників планети всіх віків, бо тільки смертю всім життя здобуде. Вже в храмі спішно до пасхальних свят завісу перед алтарем зшивали, бо знову до відкритих Божих врат слабкі земні дверцята лаштували. Так спав Єрусалим. І досі спить. Проспав Різдво, проспав і Воскресіння. Але прокинеться в ту ж саму мить, коли повернеться з небес Месія. Чи не запізним буде каяття, бо прийде він, та не як відкупитель, царем царів, як праведний суддя, щоб світ цей по ділам його судити. І неочікувано, бо як тать, а з ним небесна сила велетенська, і сильні цього світу затремтять, де дінеться пихатість фарисейська. Його побачать ті, хто розпинав, хто сражував йому за срібні гроші, хто цвяхи руки холодно вбивав. Хто розпини, кричав і сміявся в очі. Всі ляжуть вороги до ніг, як прах, до гір звернуться, що провини вкрили і сховали, бо усіх охопить страх від спогадів, що з ним колись робили. Усе це збудеться, і не колись, а вже тепер найближчим навіть часом, бо всі пророцтва про Христа збулись, а це пророцтво збудеться останнім. Єрусалим ще міцно тихо спав, та на світанку з першою зорею Христос із кам'яного гробу встав, Бог воскресив Ісуса Назорея. І диво сталося, Христос воскрес, Він смертю подолав, і смерть, і тління, і славу Богу вічно до небес складає на землі усе створіння. Так, Він живий, живіший всіх живих, повічний, як Отець Його Небесний, живе понині у серцях людських. І вічно житимо, і ми з воскрешем. Амінь. Воскресенья душа пусть ликует, Бога прославит за подвиг Христа. Мире греха никогда не забудем, жалые гвозди распятие Христа. Радости светлой надежды, трепетно в горе храним. Богу светлой надеждой скорби свои приноси. В день воскресенья душа пусть ликует, Бога прославит за подвиг Христа. В мире
греха никогда не забудем. Ржавые гвозди распятия Христа. Взирай на распятие, Бог там за нас умирал. Наше с тобою проклятие Он на кресте распинал. В день воскресенья душа пусть ликует, Бога прославит за подвиг Христа. В мире греха никогда не забудем, ржавые гвозди распятие Христа. В день воскресенья душа пусть ликует, Бога прославит за подвиг Христа. В мире греха никогда не забудем, ржавые гвозди распятие Христа. Thank you.
Об'явлення Івана Богослова, перший розділ, 18 вірш. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті і від аду. Тому, хто був мертвий, але сьогодні живий, нехай в цьому служінні буде йому вся слава. Я думаю, кожен з нас, хто є на цьому місці, ми переконливо можемо сказати, як сказав свого часу праведний чоловік Іов: я знаю, мій відкупитель, він живе. Одного разу один дядя звернувся до одного хлопчика і каже: я дам тобі яблучко, але покажи мені, де є Бог. Але цей дядя був, цей хлопчик, бувши християнином, каже: дядя, я вам дам два, але ви мені покажіть, де Бога немає. Ми всі переконливо можемо це казати, що він є живий, і ми це саме сповідуємо своїми устами. І один безбожний чоловік виступив проти народу і говорив, що немає Бога, що він не існує. І це він говорив тривалий час. Але з народу виходить один старичок і промовив кілька слів. Він промовив: Христос воскрес. І тоді народ відповів і сказав: воістину воскрес. І вся мова цього безбожного чоловіка просто була перекреслена цими кількома словами старичка і всього народу. Нам сьогодні не потрібно десь далеко в небо дивитися, що є Бог. Але просто подивимося на самих себе. І ми скажемо: до цього місця допоміг нам Господь. Алілуя! І в свою чергу я разом і вас хотів би привітати всім святом Христового Воскресіння. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Він живий і на цьому місці. Слава йому навіки! Я відчуваю, як Дух Святий, він прийшов. Слава йому навіки! Дорогі брати і сестри, я коротенько хочу звернути нашу з вами увагу на Боже Слово. Зачитаю одне місце, яке записано в Євангелії від Івана, 20 розділ і 2 вірша, це місце сьогодні читалося. Промовляє до неї, до Марії Магдалиної Ісус: чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш? Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму. І Ісус мовить до неї: Маріє. А вона обернулася та по-єврейському каже йому: равуній, цебто учителю мій. Рано вранці, коли ще темно на дворі було, іде Марія Магдалина до гробу саме з цілею, щоб помазати тіло Ісуса Христа. Вона не щось мала уяву, щось більше зробити, як тільки помазати тіло. Вона, напевно, навіть не усвідомлювала, що Ісус буде живий, і вона почує його голос. Між іншим, я недавно почув за одну сім'ю, де мама була тяжко хвора і мала тяжку хворобу. І найменший син, перед тим, як мама мала йти в лікарню, каже: мамо, пообіцяйте нам, що ви вернетесь додому. І мама дала обіцянку, каже: я вернуся. Недовго приходить час, і мама вертається, але вже її привезли мертвою. І тоді цей син каже вже до мертвої мами, каже: мамо, я забув вам сказати, що ви вернулися живою. В цьому моменті, коли Марія, вона йшла до гробу, вона просто хотіла помазати тіло Ісуса. Вона не думала, що Ісус буде живим. Але раптом вона чує два запитання: жінко, чого ти плачеш? Кого ти шукаєш?
І вона не розуміє, що це говорить Христос. Але раптом одне слово «Маріє» і зрозуміла, це Господь до мене говорить. Дорогі брати і сестри, але я коли думаю над цим місцем, думаю, чому Марія не впізнала за перший раз, що до неї говорив Господь. Коли перших два запитання Господь звернувся до Марії, Марія не зрозуміла. Але коли Господь сказав «Марія», вона відразу зрозуміла. Яка ж різниця була між голосом Ісуса в той момент? Я думаю, там не було ніякої різниці. Голос Господній, він був точно той самий. І це не була причина в Господа, що Марія не зрозуміла відразу, що до неї говорив Ісус. Але Марія впізнала, що до неї говорив Господь саме тому, що Він назвав її по ім'я. Я думаю, Марія усвідомлювала і знала, що якийсь простий садівник, він не буде знати, як мене звати. Але мене знає, як звати Христос. І ось найперше, що хотів би наголосити, що нас всіх, дорога церква, наші всі імена, знає Ісус Христос. І коли ми перегортаємо сторінки Божого Слова, ми не раз знаходимо місця, де Господь казав, я знаю тебе по імені, я тебе вибрав, ти є мій. Бо казав так до Моїсея, каже, я тебе вибрав, і ти є мій, я назвав тебе по імені. Він всіх нас знає. Якщо сьогодні зранку було нагадувано, він знає ім'я зірок, то і тим більше він знає ім'я кожної людини. Наш людський розум, він є обмежений, і ми не можемо запам'ятати багатьох. Але Господь, він наскільки всемогутній і великий, що він не рівняється з людиною, і він знає долю кожної людини. Слава нашому Господу! Якщо хтось думає, а мене ніхто не знає, я забутий, це є великий обман. Познав Господь своїх. Бог знає своїх, і свої знають Господа. І Він знає нас по імені. І коли ми говоримо за наші імена, то друге, на що хотів би наголосити, що Господь не тільки знає наше ім'я, але більше того, Він записав наші імена в книгу життя. І це є найбільше щастя і блаженство, що наше ім'я записано в книзі життя. Є на землі люди, які гордяться тим, що їхнє ім'я десь записано в музеї, в газеті воно і відоме, і цим хваляться і гордяться. Але скажіть, чи це приносить спокій для душі? Ні. Але спокій дає сам Ісус Христос. І коли я впевнений в тому, що моє ім'я, воно записано в книзі життя, це дає мені повний спокій в серці. Коли Ісус Христос, Він проходив селами і містами, Він зціляв людей на різні хвороби. Він казав одне слово, і люди насцілялися. І Він дав цю владу для учнів і каже, ідіть, я вас посилаю. Ідіть, проповідуйте Євангелію, зціляйте недужих, демоні виганяйте і так далі. Вони пішли, їм дана була ця влада. І приходить момент, вони вертаються назад і радіють. І кажуть, Господи, навіть демони нам кориться. Але що їм Христос сказав відповідь? Не радійте тому, що вам демони кориться, але радійте в тому, що ваші імена записані в книзі життя. Казали, здавалося б, Господи, а як цьому не радійте? Та ж чудеса являються. Але Христос мав на увазі дещо інше в цьому моменті. Він мав на увазі, учні, для мене, щоб ісцілити людину, це просто одним словом. Він казав, стань вийдущий, і людина бачила. Одним словом повелівав, і буря встигала. Це просто було одним словом. Але, щоб записати моє і ваше ім'я в книгу життя, це не просто обійшлося словом, але Ісус пролив свою власну кров. Слава нашому Господу! І саме цим Ісус сказав, радійте в тому, це є велика ціна. Він записав наше ім'я в книгу життя. Я дуже люблю, коли батьки приводять дітей в церкву для молитви, і коли служитель бере на руку дитину і каже, Господи, благослови її. Нехай ім'я цієї дитини буде записано в книзі життя. Це є блаженство.
Я думаю, кожен батько і кожна мама, які народжені згори, вони бажають, щоб імена їхніх дітей було записано в книзі життя. Це і більше мільйонів і мільярд, бо це є щастя, яке дає Господь. Алілуя! Коли я впевнений в тому, що я записаний, моє ім'я записано там, в книзі життя. І це є радість, яку дає сам Господь. Не про цю радість, яка, можливо, є не тільки на лиці, лицемірна радість, ні. Але цю радість, коли Дух Святий наповняє нас, і по наших щуках йдуть сльози, і як ми співаємо псалом, коли я входжу в Божу присутність, я співаю, я молюся, я плачу, як хто? Як Давид. Він це міг зробити, як ніхто. Друга церква Ісуса. Але коли він це втрачав, він казав: Господи, поверни мені цю радість спасіння. Він це втрачав. Я хотів би для всіх нас задати питання: а чи впевнений я, що моє ім'я записано там? А що буде, якщо завтра або сьогодні перерветься моє життя? І якщо моє ім'я не записано, це є страшне положення. Але тебе і мене на собрання Дух Божий привів. Алілуя! Він має для всіх нас слово. І коли Господь стукає до наших сердець, відкриємо. Бо коли проходить народження згори покаяння, саме в цей момент, через кров Ісуса Христа, моє і ваше ім'я записується в книгу життя. Слава нашому Господу! І тоді приходить повна впевненість, що моє ім'я Христос записав, і я є запечатаний Святим Духом, і я маю радість спасіння. Я хотів би, щоб ми зараз ревно помолилися. Перед нами молитва. Але, дорога церква, я бажаю, щоб Дух Святий сьогодні зійшов в цьому зібранні, щоб наше серця пройшло умаління, щоб у наших щуках йшли сльози, і ми відчули, як Дух Святий він наповняє кожного з нас. Ава, Отче, лафара ментурі біле глаудес. Давайте ми прийдемо в молитовний стан і відчуємо, як Дух Святий він зійде на нас. Амінь. Salafira glow, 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 Salafira glow
Лей гантура бараме руглой серифилей тура бараме тура вирелейсе. Аллилуйя, Дух Святий кереверел серифилей. О, Господи, благословляю ім'я Твоє. Благослови, Господи, кирабара гламину гуй сантера фирегалаус тура вирелей. Аллилуйя, рабіре глауса, рабіре грей, бере глой, фарам. Аллилуйя, рабіре глауса, рабіре грей, да рабіре глаудери. Рабіре глауса, рабіре глой, фарам, да рабіре глаудери. Я дію Господи, славися тобі, рабіре ревне. Рабіре глауса, рабіре глой, фарам. Ora bene lei per agente, ora bene lei per agente, ora bene lei per agente.
Аллилуйя, Романе Гламин, Туривире Грейс, Туривире Фалавире Гройсте. Аллилуйя, Дух Святий, хай піднімеся, Романе Гламин, Дух Палейтви. І буде дана свобода для народу, Твору, Романе Гламин, Скіріпіре Грейдес. Господа Духа Ся, Боже, благослови нас. Кіра Грухи Сім Балгауди, Тастру Святлін. Наповни силою Твоєї благодатью їм. Во ім'я Ісуса, Господи. Кіра Мауди, Спіре Грейдес. Святий Господь, ми Тебе щиро дякуємо за цей час служіння, який ми маємо перед лицем Твоїм. Слава Тобі, Господь! Я дякую Тобі за те, що Ти помер і воскрес для нашого оправдання. Слава Тобі! І Ти нас вибрав з цього світу і назвав нас своїми. Слава Тобі, Господь! І серед мільйонів і мільярд людей Ти вибрав наше ім'я і записав нас в книгу життя. Це велике блаженство і щастя. Слава Тобі, Господь! І ми просимо Тебе надалі це служіння, Господь, благослови. Ми видаємо Твої руки. Нехай в кожному серці буде цей печать Святого Духа. Познав Господь своїх. Алілуя! Благослови Твоїм благословінням, щоб кожному перероджений і народжений згори во ім'я Ісуса Христа. Тобі за все нехай буде подяка і слава. Вічний Бог. Амінь. Співаємо псалом хвалібний, яким не Господь. Брати і сестри, під час співу ми будемо мати добровільне пожертвування. Тому що ми не всі були ті, що рано, є сьогодні і інші люди. Хай Бог благословить. Oh,
Oh!
Слава Богу, брати і сестри! Перед тим, як ми заспіваємо псалом «Житейської мори», ми деяку справу зараз зробимо. Я б хотів би покликати брат Петро зі своєю жінкою і сім'єю вийти сюди. Ми просто хотіли б разом подякувати Богу. Брати і сестри, ми по-всякому думали, як це зробити правильно. Правильно буде так, що сьогоднішній цей день – великий день. Славний день! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте. І ми проповідуємо силу Христового воскресіння. Ми говоримо про те, що переможена смерть і повержений ад. Ми це провозглашаємо в духовний світ. І ми говоримо це при всіх людях. І сповідуємо своїми устами і серцем віруємо. Брати і сестри, пройшло небагато часу, пройшло від того, як постукалось горе до їхньої сім'ї. Ми всі спереживалися, ми досить сильно всі переживали і плакали, і молилися. Церква молилася і постилися. І тут, і ходили до їх. Брати і сестри, ми подивилися, браття, коли ми були там в домі, подивилися на ту картину, як плакала жінка, і діти всі хопилися, як плакали, щоб Господь явив милість. І Господь явив милість, слава Богу. Я б хотів би, щоб Петро дещо сказав, і ми особливою молитвою подяки звершимо. Ви згідні з тим? Брати і сестри, пройшло около
року, як я виходив за кафедру і просив вас помолитися за мене. У мене було рак крові і лімфові вузли. І на даний час, слава Богу, все хорошо. Всі аналізи показують хорошо. Я дякую всім за всі молитви, хто звіршав, хто приходив до нас в дом. Діти насчитали, 44 душі було в моєму домі. І звершила була сильна молитва. Я хочу подякувати всім, хто організував і підтримував нас постійно. Це ми відчували, бувало, спочатку тяжкі времена були. Тяжко було переносити. Ну, бували времена, що чув ваші молитви. Було так спокійно. Легко на душі було. Це добре, що ми є християни, і нам є до кого звернутися. І ми відчували в своїй сім'ї. Дякую всім за підтримку. Нехай Богу буде слава. Алілуя! Слава Богу! Брати, сестри, давайте встанемо на ноги, ми помолимося. Ви приклоніть коліна. Браття, ви можете помолитися за їх. Алілуя, благословений Господь. Алілуя, достойні ти слави, Господи. Достойні. Ісус, я дякую тобі, Боже, що ти явив милость над нами, над нашим домом. Єдиному хвала тобі, Ісус, і подяка. Я вдячний тобі, Господь, що ти також наблизив нас до себе, Господь. Хвала тобі, Господь, за кожного молитвенника. Скільки молитв було, часом Боже, почуєш, там моляться, Господь, в тому кутку. Часом баба Саня, Боже, молиться, яка молиться старенька. Боже, дай кожному, дай, Господь. Ми благодарність приносимо, Господь, від нашої сім'ї, особливо за наших служителів, за кожного, хто підтримував. Було спочатку дуже тяжко, Господь, но ти дав, Боже, все перенести. Тобі єдиному хвала і подяка. Благослови, Господь, Наталі. Тому що врачі говорять, може бути те, може те, але ми віримо в Тебе, Ісуса Христа, який, Боже, Ти ісцеляєш, даєш, Господь, і це все не повертається. Тобі єдиному хвала і подяка. Амінь. Благословений Господь, ми дякуємо Тобі за милість, проявлену до брата Петра, Господи. Ми дякуємо Тобі за світле Твоє воскресіння, що Ти живий, Господь, що Ти говориш до нас Духом Святим і в сьогоднішньому цьому служінні. Слава Тобі, Господи! І ми, як народ сьогодні, як церква, стали перед Тобою, щоб віддати Тобі славу. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти укріпляєш віру нашу, що Ти помагаєш нам в труднощах. Боже, коли ми наближаємося до Тебе, Ти подаєш свій голос і виходиш назустріч. Слава Тобі, Господь! Благослови цю сім'ю надальше, благослови.
благослови кожне серце, хто нуждається в милості Твоїй, хто стукає до Тебе, дай відповідь. І надалі це служіння благослови Тобі, слава повіки. Амінь. Сідайте. Так часто це
Тихо нам спокою не дає, але Ісус допомагає. Тож будем жити вічно з ним, бо він живе. Жить тепер від снім, ушла во тьму моя надежда, мой господин, он так меня любил, учитель мой, любов его безбрежна, за ним одним мечтала я идти, всю жизнь слова небесных весей слышат, он говорил, что нужно всех любить, прощать, терпеть, прощать, и будешь ты возвышен. Но как любить тех, кто Христа убил? Как мне простить, Господь, не понимаю. Должна любить, как ты меня любил. Простить должна, нет сил простить. Не знаю, кто сможет горю моему помочь, кто сможет дать любовь и утешение. День потемнел и стал таким, как ночь. В душе моей теперь царит затмение. Вернись, приди, тебя, мой Бог, прошу, воскресни, мой Спаситель, умоляю. Учитель дорогой, тебя я жду. Возможно ли это? Нет, так не бывает. Глаза закрылись горькими слезами, не видя ничего вокруг себя, шепча слова горячими устами, вновь вспоминала этот нежный взгляд. Вдруг некто обратился к ней тихонько, не зная точно, кто же это был, сказала только: «Дорогой садовник, скажи, куда ты тело положил?» Все тот же голос продолжал: «Мария, не плачь, мое дитя, ведь это я был мертвым и воскрес, я твой Мессия. Повидай всем, что видела меня». Она к ногам Христа в почтении пала, не зная, что от радости сказать. «Ты жив! Ты жив, я здесь тебя искала, но даже не могла предполагать, что ты воскреснешь, мой учитель святой. Боялась я об этом и мечтать. Ты снова здесь. Иисус, какое счастье тебя, живого, снова созерцать. Когда ты жив, и я жива, Господь мой, с тобою только счастлива душа. Иисус Христос, великий, чудный Бог мой, Спаситель мой,
Я так люблю тебя. К ученикам Мария поспешила повидать о явлении с небес и с радостью святую весть открыла. Христос воскрес, воистину воскрес. Богу, брати і сестри. Поки гурт молоді готується, щоб співати, бажаю сказати, що гурт, який бажає заспівати пісню «Слава лине», будьте готові співати після гурту молоді. Thank you.
славить Господа Спасителя. Thank you.
Брати мої дорогі сестри, ми маємо сьогодні друге зібрання вже. Розумію, що в якійсь мірі плоть немощна, але дух бодрий. Сьогодні Дух Святий говорив про те, що якщо ми будемо в Духі дійсно, в день Воскресний, як був в свій час Іоанн, Бог буде благословляти нас, Бог буде виливати свою благодать. Ви знаєте, чоловік в Духі, то він бажає духовного, а тілесний помишляє о тілесному, плотському. Відихнути, вкусно добре поїсти, посидіти за столом, а такий буде результат. Куди ми вкладаємо, з того ми й маємо. Я не раз так кажу, якщо батьки вкладають своїх дітей в духовний стан, те й мають. Радуються, коли діти стоять тут, правда, співають, коли вони, діти проповідують, розкажуть вірші, грають на музикальних інструментах, батьки туди вкладають. Церква дорога, куди ми будемо вкладати, з того будемо і мати. Хоче Божого благословення? Давайте не дивитися часто на часи так, а будемо просити Бога благословення. Якщо трошки затягнеться собрання, Господи, ми готові, але хочемо благодаті Твоєї. І тоді Бог буде нас благословляти. Ми не будемо дуже сильно затягувати собрання. Але в нас сьогодні є брат в гостях із Ровно. Я просив, щоб хоч коротенько він сказав привітальне слово для нас. Після того я коротко призву до молитви, буду говорити коротко слово, і ми будемо мати нашу заключну молитву. Давайте будемо молити, щоб Боже благословення перебувало завжди в нашому собранні. Менше на часи дивитися, а більше чекати Божої благодаті. Просити, Господі, виливай Твою благодать на Твій народ. Ми Тебе прагнемо в нашому собранні. Будь ласка, брат. Народ Господній, я разом з вами хочу привітати вас цією ангельською звісткою, яку почули жінки, прийшовши до гробу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я читаю Євангелія від Луки, 24 розділ. Декілька слів. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає тут, бо воскрес. Ми сьогодні маємо прекрасний день світлого Христового воскресіння. І радіє наше серце. Радіємо ми, бо це зміст нашого життя. Зміст нашої віри, нашого уповання. І ми на цьому місці маємо радість від того, що ми сьогодні служимо живому Богу. Як ми чули, багато хто поклоняються, шукають ті могили, ті мощі цих людей, і вони туди йдуть. Ми сьогодні поклоняємось тому, хто взяв на себе наш, мій, твій гріх і був цим ангцем, який був закланий перше існування світу, взявши образ людини, він переміг гріх, переміг, знаєте, ад, переміг смерть, дав сьогодні нам можливість бути дітьми Божими. І сьогодні в ньому перемога. Він сьогодні, як ми чули через ці пісні і вірші, що він цей останній день забрав ключі від смерті. Він забрав силу ада. І сьогодні це в його руках. Слава Ісусу Христу! І для нас є сьогодні великим благословенням бути дітьми Божими, бути тими, для кого він сказав, коли свого часу Марія і Марфа, вони казали, якби ти був тут. Але я сьогодні на цьому місці бачу Ісуса Христа, який є живий. Ми бачимо в свідченнях, ми бачимо в нашому житті. Каже, то не вмер би, брат мій, а він каже, я є воскресіння і життя. Слава нашому Господу! І це є для нас, знаєте, укріпленням, це є для нас великим благословенням, що ми сьогодні можемо служити такому Господу, що ми своє життя довірили Йому. Я хочу сьогодні, щоб ми в цей час, який нелегкий, ми служили живому Богу. Ми сьогодні маємо непростий час на Україні, але як би хотілося, щоб наш народ, він не шукав мертвого Ісуса, не шукав мертвих обрядів, не шукав, знаєте, те, що шукають весь світ, а вони йшли до живого Бога. Ми знаємо, що жінки і учні багато чули про те, що має відбутися. Але коли, вроді по-людському, вже все звершилося і немає надії, вони ці слова чомусь не згадали, не спам'ятали, але вони йшли до мертвого, щоб віддати йому останню почесть. І думали, як це має статися, хто відвалить цей камінь. Але здійснився великий землетрус. Земля, це місце потряслося. Камінь був відвалений ангелом, який прийшов.
ніщо не могло утримати нашого Ісуса Христа в цьому гробі. Він воскрес. Сьогодні для нашого народу, для всіх нас потрібен живий Ісус Христос. І щоб сьогодні наші очі, як очі тих учнів, до яких пристав Христос, вони були відкриті, щоб наше серце, воно сьогодні було запалене благодаттю Господа і горіло, як хіба не горіло наше серце, коли Він говорив до нас. Хай Господь благословить, щоб сьогодні ми в своєму житті довірились Господу тому, який сказав, що не просто це воскресіння, один Він звишив і все. Він бажає, щоб сьогодні ти і я був воскрешений останній день і був разом з ним. Хай Господь благословить нас в цьому. Амінь. Брати і сестри, ми не хотіли ущемляти нашій молоді, яка готувалася, я знаю, дуже усіляно готувалась. Такий псалом, який вони заспівали, більше 10 хвилин, я знаю, що треба було готуватися усіляно. І не зря воно бувало так, що два рази в тиждень собирались на співанку. Молодіж, дорогі, ми благословляємо вас на всяку добру справу. Посвящайте свою юність для Господа. Служіть Господу. Я знаю, що від того радується небо, Господь радується. І на подвиг своїй душі дивиться з задоволенням. Коли наша молодь, дорога молодь наша, прославляє ім'я Господа, служить Богу. Є в собранні не десь на природі, але в собранні. Не десь в якихось місцях, там, де буває, молодь себе розважає. Але в домі молитви перед Божим лицем. Хай вас Бог благословить. І далі трудіться. Ви знаєте, якщо навіть ми її ущемили трошки, ну, то я думаю, що мій син мені пробачить. Правда? Бо я і себе буду ущемляти. Коротко говорити слово. А так, вроді, всі поучаствували. Валера, який ще мав говорити проповідь, другий раз. Тема Воскресіння Христа актуальна в будь-якому собранні. Так, щоб, дорога молодь і дорогі брати і сестри, в будь-якому собранні говоріть, це актуальна тема за Рождество Христа і взагалі за життя, за Його страдання і його, за Його смерть. Це актуальна тема. Ви знаєте, Беспалов розказує, Дмитрий Беспалов, що одного разу журналісти Америці собрали священнослужителів різних деномінацій, різних церквей і задали їм декілька питань. Перше питання, чи ви вірите, священнослужителі, в непорочне зачаття, чисте зачаття Христа Ісуса, від Діви Марії і від Святого Духа? І вони сказали, не віримо. Чи ви вірите в те, що Ісус Христос провів святе богобідне життя, взяв гріхи всього людства і помер на Голгофі? Сказали, не віримо. І третє питання, чи ви вірите, що Ісус Христос воскрес для оправдання народу Божого, нас, і сидить на небесах, і чекає того моменту, коли прийде знову забрати своїх із землі. І сказали, не віримо. Ви знаєте, оце є священнослужителі, які учать людей, скажіть, куди вони заведуть тих людей. Церква дорога. І я знаю, що Христос сьогодні сказав би, як казав в свій час тим фарисеям, сліпі вожді для таких же сліпих. Але ми віримо, що Христос Ісус, Він родився на цій землі від Святої Діви Марії, від Святого Духа, мав святе богобійне життя, безгрішний був, взяв гріхи всіх нас на себе, помер на Голгофі за наші гріхи, воскрес для оправдання нашого, воздійся на небесах і чекає нас, і прийде той час, коли Він зійде на облака, щоб підняти свою церкву від цієї землі. І тому апостол Павел пише в своєму посланні, дивіться, Коринфянам, 15 розділ, такі слова. Той, який прийняв Христа своїм спасителем, який зараз гнав християн, але коли Ісус його зупинив на дорозі в Дамаск, то він говорить так. На благодаті Божої є то, 15 розділ з 10 вірша, на благодаті Божої є то, що є, і благодать Його во мне не була тщетна. Но я более всех їх потрудился. Не я, впрочем, на благодать Божья, которая во мне. Итак, я ли, они ли, мы так проповедуем, и вы так уверовали. Я хотів би, щоб сьогодні весь народ Божий, ставши ноги, і сьогодні разом з Христами засвідчили, що ми всі віримо, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Будь ласка, піднімемося. Если же во Христе проповедується, що Он воскрес із мертвих, то як некоторі з вас говорять, що нет воскресіння мертвих? Если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес.
А если Христос не воскрес, то и проповедь наша тщетна, тщетна и вера ваша. Притом мы оказались бы уже свидетелями о Боге, потому что свидетельствовали о Боге, что Он воскресил Христа, которого Он не воскрешал. Есть и то есть, мертвые не воскресают. Ибо если мертвые не воскресают, то и Христос не воскрес. Христос воскрес, и из мертвых первенец изумерши, изумерши. А если Христос не воскрес, то вера ваша тщетна. Вы еще во грехах ваших, поэтому и умершие во Христе погибли. Но Христос воскрес из мертвых, первенец изумерши, изумерши. И если мы в этой только жизни надеемся Христа, то мы несчастье всех людей. Но Христос воскрес из мертвых, первенец изумерших. Но Христос воскрес из мертвых, первенец изумерших, изумерших. Ибо как смерть через человека, так через человека и воскресение мертвых. Как в Адаме все умирают, так во Христе все живут. Каждый в своем порядке. Первенец Христос, потом Христово пришествие Его, а затем конец, когда Он предаст царство Богу и Отцу, тогда упразднит всякое начальство и всякую власть и силу, ибо Ему надлежит царствовать, доколе не изложит всех врагов под ноги свои. Последний же враг истребится – смерть. Сідайте, будь ласка, на короткий час. Брати мої, дорогі сестри, але ми віримо, що Христос воскрес із мертвих. І ми сьогодні сповідували це своїми устами. Я вірю, що в цьому собранні нема тих людей, які не вірять про те, що Христос воскрес із мертвих. Я вірю, що ми не просто устами говоримо, але серце наше говорить, але вся внутрішність наша говорить, що ми віримо, що Ісус Христос за мене помер, мої взяв гріхи на себе, для мене воскрес, для мого оправдання. І віримо про те, що знову прийде Христос, щоб нас забрати від цієї землі. Апостол Павло далі каже, коли люди не вірять в воскресіння, як воскреснуть мертві і в якому тілі прийдуть? І далі Павло каже, нерозумний, разве то, що ти сієш, не вмирає? Єсть не умре, останеться одно. Но єсть умре, принесе много плода. Сіється в тлені, а восстає в нетлені. Сіється в уничтоженні, а восстає в силі. Сіється голе зерно, а восстає прекрасне тіло. Замечайте, сіється в уничиженні, восстане в силі. Це те, що Господь обіцяв, церкви дорога. Читаю ще одне місце, Слово Боже, перед нашою молитвою, і ми будемо мати молитву. Дії святих апостолів, 4 розділ, 8 вірш. Тогда Петр, сповнившись Духа Святого, сказав їм, начальники народа і старейшини ізраїльські, якщо у нас сьогодні требується ответа, благодеяние человеку немощному, и как он исцелен, тогда будет известно всем вам и всему народу израильскому, что именем Иисуса Христа Назарея, которого вы распяли, которого Бог воскресил из мертвых, им поставлен, он пред вами здоров. Он есть камень, пренебреженный вами строящими, но сделающийся главой угла, и нет ни в ком ином спасения, ибо нет другого имени под небом, данного людям, которым надлежало бы нам спастись. Знакомая история, когда Павло и Иоанн йшли в час молитвы 9-й храм, чтобы помолиться, а там у красной двери храма сидит хромий. Як бажання в нас, чтобы Господь діяв так в нашей церкви, правда? Чтобы в народе Божьем в цей останній час, чтобы люди окружающие не просто слова наши чули, а действия бачили. И когда Петро и Иоанн подивились на него, на того хромого, який сидів, прося милостиню, чекав, що йому кинуть декілька монет. Але Петро звернувся до нього. Якась серебра і золота. Нет у мене. Но что имею, то даю.
Во ім'я Ісуса Христа вставай і ході. І цей хромий вскакує і починає славити Господа. І весь народ прийшов в движення, собрались в притворі Соломонової, а книжники і фарисеї зразу замотошилися. Що робити? Весь народ слухає, весь народ іде за ними. Христа вже нема, але ученики продовжують місію його. І беруть їх в Синедріон і спрашують, а якої сили ви це зробили? А скажіть, дайте отчет в своєму повані. І вони починають говорити, а це ім'я Ісуса Христа. Що ви на нас дивитесь, як будь-то ми своєю силою чи властю зробили те, що він перед вами здрав? Ні, це не наша сила, це не моє, казав Йосиф. Але це така віра в того, якого ви розп'яли. Замітайте ще раз цей раз цей віршик прочитаю. Надо бути звісно всім вам і всьому народу ізраїльському, що ім'я Ісуса Христа Назарея, яке ви розп'яли, яке Бог воскресив з мертвих, і поставлен он пред вами здрав. І он є камень, пренебрежений вами строящими, но зделавший главою угла, камень притикання і камінь соблазна. Це не нашою святостю, це не нашим вмінням, це не нашою мудростю, а це іменем Ісуса Христа, якого ви розп'яли, а якого Бог воскресив із мертвих. Сьогодні він пред вами здрав. Церква дорога, давайте будемо молитися дійсно, щоб Господь діяв в собраннях наших, щоб Господь діяв в народі своєму, церкві своїй, щоб Господь являв силу свою, славу свою, щоб Дух Святий робив свою роботу. Я вірю, тоді окружаючі люди побачать, да, дійсно, Господь живий. І ці священнослужителі, які не вірять, а учать людей, а займають місце за кафедрою, а ведуть за собою народ, куди заведуть, щоб вони ясно побачили, є Господь живий, який родився від Діви Марії, який помер за гріхи людей, який воскрес для оправдання нашого, і прийде, щоб судити живих і мертвих, а свою невісту церкву забрати в небеса. Хай Бог благословить нас. Ви знаєте, нам поступили декілька поздоровлень. Наші друзі нас поздравляють. Після чого я зроблю об'яви, зачитаю нужди, і ми будемо мати нашу останню молитву. Відправлення церкви ХВЄ Америки, єпископ церкви Адам Бондарук, прислали поздоровлення. Тепер штат Вашингтон теж. Комітет братів штату Вашингтон во главі з Петром Ісеєвичем Саєнко теж прислали нам поздоровлення, не буду вже читати. Потім із церкви Петра Лінника, Сакраменто, церкви Триєдиної Благодаті, де на служенні Петро Лінник. І з Новолинська від церкви Святої Трійці, де на служенні старший пастор Володя Грицак, теж прислали нам поздоровлення. Поздравляють нас з цим великим святом Пасхи, воскресінням Христа Ісуса. Церква дорога, якби Христос не воскрес, наша проповідь була намарна. Наша віра була б намарна, все було б напрасно. І якщо ми в цій тільки житті надіємося на Христа, розумієте, що от тільки тут ми отримуємо, в цьому житті, то ми нещасні є всіх чоловіків. Але ми віримо, що Христос воскрес, і ми всі воскреснемо. І ми будемо, саме головне, мати вічне життя на небесах. Тут временне, тут пройде, але потім буде вічність. Ви знаєте, відійшла вічність Катя Кузьма, за яку ми так багато молилися. Під час ранкового зібрання, як ви замічали, Надя Шевчук і Олег Шевчук вийшли скоро, поїхали додому, ще застали її живою. Так що Катерина Кузьма, вона відійшла вічність. Я розумію, що для рідних скорб на цій землі, але вони не скорблять так, як прочі, які не мають надіжди. Але християни мають надію. Ті, які любили Бога, які служили Господу, йому довіряли, до кінця чекали того моменту, коли Господь покличе, і вони мають життя вічне, я так віру. І тому вона відійшла вічність, але родина, щоб вони скорбіли. І якщо є хто з родини на цьому місці, я виражаю глибоке співчуття для родини, хай Бог благословить вас. Утішить, тому що на цій землі розлука. Але віримо, християни, що зустріч буде в небесах. Хай Бог благословить всіх нас. Ну і, навірно, що зібрання похоронне буде слідуючу неділю ввечері. Тому що в середу буде похоронне зібрання Ніни Залуцької, яка відійшла в вічність недавно, за якою ми молилися, вона буде в славі Господь служення. І багато із нашої церкви є родини підуть. До середи, я думаю, що не вийде навіть в їх. Вони так рішили, що думають, надіються, що до неділі все вже зробиться, оформиться, буде місце. І Федорахом
значить, согласиться. І на кладбище буде місце на понеділок. Так що неділю вечором передварительно ми вже об'являємо, буде похоронне служення. Значить, ще раз нагадую, церква дорога. 26 квітня ми хочемо мати членське зібрання. Брат Віктор сьогодні вранці особливо так наголошував. І я вас прошу, во ім'я Господа, давайте ми віднесемося серйозно, як члени церкви, які взяли на себе відповідальність. І коли членське зібрання, ми маємо на нього приходити. Тим більше ми зарані об'являємо за місяць часу, щоб ми планували правильно свої поїздки, відпуска, і щоб тоді, коли членське зібрання, а воно не так часто буває, коли у нас вибір служителів, щоб ми оставались на місці. Нанімали няню, якщо треба, але прийшли. Тому що від кількості нашої залежить проведення членського зібрання. Ви це знаєте. Так що постарайтеся зробити так, щоб слідуючий раз, 26 квітня, дійсно ми зібралися в повній составі, хоча б те, що положено, 2/3 присутніх від церкви. Так що, будь ласка, зробіть це. Ми будемо ще раз нагадувати вам, але зарані об'являю, що ви правильно планували свої від'їзди, якщо ви десь думаєте від'їжджати. Ну і третя неділя, як завжди, ми маємо молитву над дітьми. Хто бажає, щоб зрушилась молитва над дітьми, будь ласка, ви можете зголоситися, дати нам знати, і ми зробимо таку молитву над дітьми в третю неділю. Значить, завтра зібрання на 7 годин вечора і на 10 годин ранку. Ну і так само вівторок, третій день на 7 годин вечора. А в середу вже зібрання не буде. Читаю нужди, які поступили. Брати та сестри, просимо вас ще раз сьогодні помоліться за нашого брата Володі Знічук. Йому дуже погано. Зовсім вже безсилий. Хай Господь кріпить його віру до кінця, а також підкріпить його дружину Валю. І духовно, і тілесно, і всю сім'ю. Дякуємо за ваші молитви. Рідня просить. Дорога церква, будь ласка, просимо, помоліться за нашу маму. В неї часто є боль в грудях. Дякую за молитву, діти просять. Дорога церква, прошу вас, помоліться за мій переліт на Україну, перебування там та повернення за сестра Оля просить. Брати та сестри, помоліться за благополучний переліт з України до Америки. Мого чоловіка, сестра Віра просить. Буде молитися. Хто має ще нужду, будь ласка, можете сказати. Ми будемо мати нашу останню молитву. Будемо дякувати Господу за це зібрання, просити благословення Боже на наше життя далі, щоб Бог беріг нас, здоров'я давав. Згадуйте за Лесю Бондаковську, згадуйте за остальних хворих, які є хворі, які є дуже тяжко хворі, які нуждаються в молитві. Хоча у Бога є определення, але наша задача до останнього молитися. І ми не погрішимо, коли будемо до останнього молитися, казати, Господи, у нас таке бажання, є ще сім'я, є діти, молода людина, дай здоров'я. Але розуміємо завжди і так кажемо, Господи, впрочем, не наша воля, але Твоя хай буде. Впрочем, ми знаємо, що звершиться так, як Ти определяєш, але Його намірення во благо, не на зло, щоб дати будущість і надежду. Бог помилки не робить. Хто має ще нужду, будь ласка, скажіть, ми будемо мати нашу останню молитву. Не чути добре, шумить якраз кондишн. Благодарність Богу, будемо дякувати Бога. Церква, давайте ми прикладемо коліна. Вознесемо гарячу молитву перед Отцем Божим. Молимося. Дякую.
Боже наш, ми тебе щиро дякуємо, наш Господь. За весь день сьогоднішній, який дарував для нас, Ісус, ми мали зібрання вранкове, Господь, і ти нас благословив обільно. Ми дякуємо тебе за те, Господь, зібрання, яке мали в день, Господь, Аре Боже, і ти нас благословив знову. Боже наш, нашу дорогу молодь, яка сьогодні приймала участь, які готували цю програму, Боже наш, благословити їх надальше. Ми радуємося, коли наша молодь, Господь, церкві, в служенні, Господь, коли приймає участь, Господь, коли ревностно тобі служить. Ми не раз переживаємо за молодь нашу, за дітей наших, підростків, всій Америці, Боже, і просто тебе, храни їх в руках своїх, страх божественний пішти, дай їм сили протистояти проти всіх спокус, які бувають в житті їхньому, Господь, і благословити їх, щоб вони своє юність, своє життя посвятили для тебе на 100%. Боже наш, наша молитва до тебе сьогодні, Господь, за тих, хто є хворий, хто не може бути в зібранні, Господь. Хотів би бути, але немає здоров'я. Укріпляй здоров'я. Ти бач, Володі Зінчука. Боже наш, укріпити, Господь. Якщо ти готовий вже до переходу, приятуй сім'ю, приятуй дружину Валю, Господь, та Ребоктор. Його віру укріпи, Господі, Бородаш. Ісус, бо я знаю, що на все є твоє определення. Боже наш, ти бач Лесю Бондаховську, Господь, та Ребоктор. Вона ще молода, 52 роки, Ісус. Ти є сильний Бог, чудо явити. Але впрочем, не наша воля. Господи, Бордаш, але я знаю, що буде по твоєму приділенні. Наша молитва до тебе, Ісус, благослови родину, Господь, також. Боже наш, чоловіка призови до покаяння. Дай йому зрозуміти, Господь, що в тобі тільки спасіння, Ісус. Як важко, Господь, тоді, коли ми помираємо, але в Господі, але з тобою разом відходить вічність, там чекає нас небо, там чекає радість, Господь, там, де вже скорбі не буде, там, де тривоги не буде, розлуки не буде, болезні не буде, а буде вічна радість і лікування. Дай пізнати тим, хто блукає в цьому світі. Дай сьогодні зрозуміти, Господь, що ти, Господь, воскрес для оправдання нашого, і ти знову прийдеш на облака, щоб забрати тих, хто тобі служить, хто любить тебе. Господи, Боже, благослови. І дай покаяння таковим, Господь. Тих, хто буде перелітати через океан, хто буде летіти на Україну, бережи в дорозі, храни, Господь. Хто повертається назад з України, бережи, судри. І благословити їх, Господь, та Ребоктор. Наш дорогий Господь, всі нужди та народу несемо до тебе. Милості тебе просим, защити твого благословіння. Боже наш, наша нужда, Господь, щоб ти являв чудеса твої знамена. Щоб люди окружаючі побачили, що явно ти є наш Бог живий, діючий, Господь. Та як було в той час, коли там украз тих дверей, ти ісцелив цього хромого, Господь. Около 5 душ обратились до тебе, Господь. Хай люди каються, хай бачать явно, Господь, що ти є Бог живий, діючий, являючи чудеса. Боже наш, роби свої чудеса і знамена, являй свою славу і силу. Наш Господь, дорогі, в руки твої ми віддаємося. Милості тебе просим, благословіння твого, охрани твої, Господь, Ребоктор, і руководство нашого. Керуй нами, управляй, та як волі твій святі угодно. Ми на тебе надіємося. І вручаємо життя наше, долі наші, сім'ї наші, твої надійні святі руки. За все тобі слава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.